Зустріч з кандидатом президента України Петром Порошенко має розпочатися о 17-й годині. О 14-й годині театральний майдан перекриває поліція і Нацгвардія. О 15-й годині розпочали сходитися люди. Їх перевіряють з допомогою металошукачів і дивляться сумки. З соціальних мереж дізнався, з Фейсбуку. Вирішив послухати, принаймні, що кандидат президента буде говорити. Він молодець, то що він всю дію свою конденцію витягнув з такої важкої кризи. Це за це молодець, але успіхів і розвитку зараз в державі я не бачу. Багато молоді і людей старшого віку тікають з України. Оце мене більше що тривожить. Зростання економіки я не бачу ні в нашому місті, ні в Україні. Оксана Кость приїхала на подію із Великих Гаїв Тернопільського району, каже, добиралася власним авто. Він дбає про те, щоб держава йшла в Євросоюз і в НАТО, другий, щоб звіз відкритий, третє, що Томус він до місця, щоб дійсно це все відбулося в нашій державі. І багато таких питань, які економіку також вдалося отримати під час війни. О 16-й годині на Майдані розпочалася акція представників Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Вони роздавали людям надувні медичні рукавички. За словами представниці «Автомайдану» Юлії Гасюк, ідея акції – продемонструвати безвідповідальність гаранта до тих обіцянок, які він дає. Юлія Гасюк розповіла нам телефоном про ситуацію, яка сталася під час акції. Жінки почали забирати у нас весь цей інвентар, вони хотіли випити в мене телефон. Шарпали мене за руки, зі мною був ще прапор про сонарчиків Тернопільщини, який в подальшому поліція розцінила як провокацію. Коли у мене був конфлікт з жінками, підбігло двоє чоловіків, які покрутили мені руки, вчиняли до мене фізичні дії, які обмежували мою свободу. Це все спостерігала поліція, вони мене відвели, начебто для вияснення обставин, хоча хотіли мені роз'яснити, що не потрібно мені провокувати людей. Поліція відмовилася складати протокол на тих чоловіків, які, в принципі, вчиняли до мене фізичні дії, і ми покинули територію театрального майдану. На сцені виступали гурт «Мандри» та Тарас Петрененко. Петро Порошенко вийшов до виборців о 18 годині 20 хвилин. Про свою передвиборчу програму розповів зі сцени. Головний мій пріоритет – це реалізація нашої програми «Від подолання бідності до економіки майбутнього». Така ціль була точно недосяжною ще кілька років тому. Надто сильним був удар по нашій економіці – удар російської агресії і війни. Дорога до миру лежить через подальше зміцнення нашої армії. Я буду зміцнювати українську політичну націю з першого дня другої каденції. Ми будемо повертати окуповані території і повертати з російських в'язниць наших хлопців додому. Представник руху «Чесно» у Тернопільській області Юлія Ковальчук аналізує програму Петра Порошенка. У передвиборчій програмі 2019 року Порошенко наголошує на необхідності проводити роботи щодо оснащення Збройних сил України і закупівлі нової техніки. Проте, згідно з останніми скандалами, які відбуваються навколо оборонпрому, ми бачимо, що корупція в державному концерні досі присутня. У передвиборчій своїй програмі Порошенко говорить, що зупиниться агресію Росії через різні правові механізми, проте він не зазначає щодо своїх планів по економічній співпраці з Росією. В галузі боротьби з корупцією Порошенко обіцяв провести антикорупційну люстрацію правоохоронних, судових органів. Проте цього не було втілено. Єдине, що згідно закону про очищення влади була проведена люстрація тих осіб, які були причетні до режиму Януковича. Якщо порівнювати програми 19-го та 14-го років, то значні зміни є в питаннях зовнішньої політики. Щодо ЄС, Порошенко залишається послідовним, він обіцяє інтеграцію до ЄС, але в 14-му році він досить делікатно ставився до теми НАТО і обіцяв захищати російську мову задля єдності націй. І з плином років змінився суспільне ставлення до цих тем, і тепер він обіцяє інтеграцію в НАТО і захист української мови. Українська мова – це його таким наріжним каменем його нинішньої кампанії. Зустріч тривала годину. Речник поліції Сергій Крета повідомив, на зустріч прийшло понад 5 тисяч осіб. Довірена особа кандидата президента в Тернопільській області Ростислав Небельський сказав, що про кількість осіб представники штабу повідомлять завтра. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.